Які зі своїх обіцянок Трамп зможе виконати, а які ні? The Wall Street Journal все порахував по гарячих слідах, чого саме наобіцяв новообраний президент США і що з обіцяного було виголошено лише для того, щоб задурити голову виборцям. Звісно, всі розмови останніми днями тільки про Трампа та перспективи або ж загрози, пов'язані з його майбутнім правлінням. Дійсно, є що обговорювати, а перша реакція ринків на перемогу була справді приголомшливою. За кілька днів минулого тижня після оголошення результатів виборів ринок акцій США злетів на 4,5-6%, в залежності від того, яким з популярних індексів вимірювали і відсвяткував найприбутковіший тиждень з початку року. Ось так. І виборці вірять в Трампа, і інвестори, серед яких є багато розумних, освічених і досвідчених людей, яких дитячими обіцянками про все добре проти всього поганого явно не звабиш. Обіцянок кандидат Трамп надавав чимало. Якісь отримали широкий розголос, деякі були цікаві меншому колу людей, і у зв'язку з цим постає питання. А чи здійснені ці обіцянки, чи виборців чекає черговий гіперлуп в тіні мільйонів посаджених дерев, як це практикується в країнах з менш вибагливим електоратом? Звісно, з деревами все простіше, їх ніхто ніколи не порахує. Знаємо тільки, що рубати їх на дрова – зась. А ось з обіцянками Трампа все тільки починається. The Wall Street Journal все порахував по гарячих слідах, чого саме наобіцяв новообраний президент і що з обіцяного було виголошено лише для того, щоб задурити голову виборцям, а що справді має шанс бути втіленим у життя. Цього впливове американське видання перерахувало 22 обіцянки, з яких лише 2 чи 3, наприклад, повернення до бюджету коштів, виділених попередниками на різні програми, але досі не витрачених, або депортацію 20 мільйонів нелегальних емігрантів майже неможливо виконати. Перша вимагатиме значних змін до діючого податкового законодавства, а друга загрожує мільйонами судових позовів від потенційно депортованих. З найвідоміших економічних обіцянок, які, на жаль, буде важко здійснити, це «Drill Baby Drill». Вона передбачає збільшення видобутку нафти всередині країни, що теоретично має спричинити падіння цін на пальне для американців. Проте, як би не хотілося Трампу, але федеральний уряд не має достатніх повноважень встановлювати ціни на сировинні товари. А при низькій ціні компанії навряд чи захочуть збільшувати видобуток, який досяг історичних максимумів ще за часів Байдена. Як свідчить досвід, інвесторам більше подобається, коли компанії витрачають вільні кошти на зворотний викуп акцій та дивіденди, а не на буріння нових свердловин. Те, що стосується безпосередньо України, обіцянки швидко зупинити війни у світі також не просто здійснити. Ні Путін, ні Хамас, ні Ізраїль, ні Іран, ні Хусити, ні інші войовничі держави та угруповання поки що не збираються складати зброю, і не факт, що їх до цього примусить грізний погляд американського президента. Знадобляться вагоміші аргументи, і ціна для деяких учасників конфлікту може виявитися занадто великою. Є низка цікавих обіцянок, щодо яких українські керманичі могли б дати панові Трампу чимало корисних порад. Наприклад, обіцянка президента розправитися з політичними опонентами. Кажуть, що пошук достойної кандидатури на посаду генпрокурора, здатного втілити найсміливіші фантазії та бажання керівника держави, вже почалися. Але американцям пощастило. У них є ще справедливий суд, і лише вірними прокурорами справу не вирішиш. Та й до того ж, Міністерство юстиції теж начебто незадоволене ідеями новообраного. Їм би наші знання та досвід у цьому питанні. Також, президент Сполучених Штатів обіцяв відмінити покарання всіх учасників заворушень під час знаменитого походу на Капітолій. Дуже схоже на те, як ми всі вибачилися за гріхи силовикам, що розганяли Майдан і навіть поновили їх на посадах.
Ще одна пропозиція – звільнити з армії генералів, які не підтримують політичні погляди президента. Погодьтеся, що і в цьому питанні у нас чималий досвід. І ще одне, чого б дуже хотілося Трампу, це змусити голову Центрального банку прислухатися до мудрої думки президента, що, на щастя, не так легко буде зробити, враховуючи незалежну особистість нинішнього керівника ФРС США, срок повноважень якого спливає лише в 26-му. І слава Богу, бо монетарна політика Трампа могла б дорого коштувати шанувальникам долара. На жаль, обіцянки щодо обкладення додатковим митом всього імпорту до США втілити, схоже, вдасться. Навряд чи це допоможе Америці, але точно стане великим цвяхом, забитим в труну глобалізації. Що поробиш? Починаємо жити в епоху фрагментації, коли інвестиції в безпеку стають набагато важливішими, ніж в ефективність. І як наслідок, готуємося до зростання цін. Що з обіцяного насправді буде втілене в життя і чи вдасться Трампу зробити Америку знову великою, покаже лише час. Але в будь-якому разі ціну за цю велич заплатити доведеться. І не тільки американцям. А я дуже хочу нагадати вам, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хорошо чи погано, як завжди, це виключно на ваш розсуд. У вас є право вибору. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.